А тут у мене аюта. Ось бачите, яка аюта. Так само не шкодую я в этой аюту. По 2 гронки на побіг. Так само, як і у Аркадії є аїдіум по лозі. Але ще раз скажу, опрацовка була 28 червня опошня. Ось, що маємо, то і маємо. А ось гэта Аладдін. Так само, Аладдін пригажун покинув по 2, а то 10 і по 3 гронки. Виноград спіє. Ось. Думаю, ще тиждень і все з ним буде добре. Ось бачите, вже навіть оси його ядуть. Нечто, ось бачите, осипалося. Ну, показую так, як є, без приукрас. Аладдін. Так, перейдем далі. Байконур. Ну что Байконур? Байконур як Байконур. В этом году ни об чим. Ось такая нагрузка. Так само по 2 гронки. Нечто офарбовывается. Ось бачите. Это все Байконур. А ось тут далі Рембо. Ну, у Рембо трохи за фарбовкою ліпій. Ось бачите, які гронки, які ягоди. Это все Рембо. Ось это Рембо. А тут далі пойде Тімоті. Тімоті так само. Ось бачите. Буйна ягода. Але ще є